Святкові костюми, а в руках музичні інструменти. Центральними вулицями Ужгорода рушили колядники. Ідучи, вітали ужгородців з Різдвом Христовим. Дарували містянам колядки, гарний настрій через спів, через коляду, через традиції. З колядою святкова хода творчих колективів йшла до головної ялинки міста. Тут колядників вже чекали інші колективи. Усі разом розпочали різдвяний концерт. Добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, усім людям на весь вечір, усім людям на весь вечір. Послухати відомі коляди на площу Петефі прийшло чимало жителів Ужгорода. Ужгородці фотографувалися біля новорічної ялинки, розглядали святковий вертеп, а колядникам підспівували. Настрій супер, ялинка світиться дуже гарно. Я думаю, малечі мої сподобається, да? Віримо в чуда різдвяні. Є різдвяний настрій, всі бажаємо мира, злагоди, сімейного затишку, добра і перемоги. Творчих колективів зібралося кілька десятків. Готувалися до виступу і найменші артисти. А в нас тут сьогодні буде вертеп. Я звізда. Я царь третій. Ми сьогодні будемо тут виступати вертеп і покажемо, як з'явився Ісус на землі. Коляда в Ужгороді вже традиційний різдвяний захід. Цього року колядники збирали кошти для військових ЗСУ. Я вас попрошу долучитися до збору коштів для наших військовослужбовців, задячуючи яким сьогодні ми маємо можливість тут в нашому місті Ужгород святкувати народження Ісуса Христа. Наколядували майже 21 тисячу гривень. Колядники сподіваються, що ці кошти допоможуть пришвидшити перемогу України. Христос воздає!